За свідченнями тих старожилів, людей, що тут земля рухалася, ще кілька днів рухалася і кров, каже, виходила кров на поверхню з-під землі. На околиці села Шарівка Ярмолинецької селищної тергромади, де до Другої світової війни, зі слів місцевого жителя, історика Олександра Короля, був яр. А восени 1942 року вбили 500 жителів так званого єврейського містечка. Нині тут пам'ятник. Була черга аж від церкви звідти, була черга, і тут закінчилася така була колона довга цих людей. І вони, значить, німець взяв кулемета ось на той горб, вийшов, і, значить, людей сюди роздягали. Був сильний туман, напевно, щоб було видно добре. Так, і сюди по 10 чоловік заганялось на це місце, ставили, значить, відповідно, потилицею. І він з кулемета звідти цих людей розстрілював. Були в Шарівці ті, каже Олександр Король, кому вдалося уникнути знищення. Пригадує порятунок єврейки, яка потім тут вчителювала. Вона розповідала, що коли прийшли, почали двері товкти прикладами, батько, її Янгіль, він її заховав, бочка була велика така з-під капусти квашеної, і він встиг її туди закинути, каже, закрив. Вона хотіла, каже, я піду з вами, каже, я не залишуся, як же ви. Він сказав, хоча б буде кому в тюрму їсти носити. Жертвами Голокосту, геноциду єврейського народу в часи Другої світової війни, зі слів менеджерки Хмельницького музею пам'яті жертв Голокосту Людмили Фоміної, стали 6 мільйонів людей. Із них понад 153 тисячі окупанти знищили на Хмельниччині. І райони, де більше всього райони, де люди найбільше постраждали від репресій. Це Антонінський, Донаєвецький, Летичівський, Кам'янець-Подільський, Прискурівський, Старокостянтинівський, Шепетівський і Єрмолинський. Свідків тих подій у Шарівці вже немає серед живих, розповіла місцева жителька Ірина Сікорська. За життя, каже, вони ділилися спогадами. Дідусь розповідав, як вони були підлітками, їм тоді було по 14 років, і отам на пагорбі сюди жителів не підпускали, коли відбувалось страшне дійство. І вони все це чули, бачили, цей жах. Тих, кого тут не розстріляли, відправили в гетто – місце примусового тримання євреїв до Ярмолинців, колишнього райцентру, розповів кандидат історичних наук Юрій Хоптяр. Голокост мав не поодинокий, а масове явище. І, зокрема, в Ярмолинцях було знищено в близько 14 тисяч євреїв ось шляхом розстрілів. Юрій Хоптяр досліджував розсекречені архіви СБУ. У Ярмолинцях, каже, в листопаді 1942 року євреї вчинили спротив, вбивши поліцая, який мав їх вести на розстріл. Задушили, відібрали гвинтівку. Цією гвинтівкою потім, значить, ось застрелили ще кількох, так мовити, значить, ось і ранили ще кількох поліцаїв. Значить, цього поліцая, який потрапив до рук приречених, вони його задушили спочатку, і більш того, значить, ось там відділили голову від тулуба, показали, значить, це через вікно всім іншим. Та сама казарма, де був супротив єврейства, пам'ятна дошка. Пам'ятник розстріляним євреям у Шарівці встановили в 2004 році на місці обеліску. Місцеві жителі, брати Вадим і Євген Гжегожевський, пригадують, як до цього разом зі школярами доглядали за цим місцем. Ми викорчовували це все, всі гіляки попалили лишні, викосили, все зробили цей пам'ятник. Але нам приємно, що через кілька років, вже коли приїхав один з синів цих похоронених, тут розстріляних з Житомирщини, і вже упорядкували пам'ятник. До пам'ятника, зі слів старости села, приходять місцеві жителі й приїжджі. Навідуємося сюди. Минулий рік ми провели тут покраску. Є люди, які тут самостійно приходять і дивлячись на те, що вшановуючи жертв Голокосту, вони самі наводять порядок. На місце страти євреїв, зі слів Миколи Завадського, люди приносять каміння як символ пам'яті. Зроблять це і в Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту 27 січня. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.